Всім привіт. Всім привіт, друзі. Привіт. Приймаємо челендж у Чичур Слави і Чичур Іванки. Зараз вийдемо, хто з нас вийде. Давай, за дружбу. А естафету кому передаємо? Естафету у кінці, як то, як ні, давай на началі, бо далі ніколи не буде один бути. Кажемо, теж естафету передаємо Розман Михайло та Розман Мирослава. Да. Далі кому ще? Ага, маркетерові Роман Михайло із своєю дівчиною, Фанта Альяни своєю дівчиною і Гараєв Івана своєю дівчиною. Чекаємо відео. Так що, ребята, я проконтролюю. Ну що, поїхали. Чекай. Давай. Чингачку. Чингачку. Ти все втопив? Йо. О, давай. Блін, я думала, мені так повезе. Вижу, я ж мені не повезе. Сметанка. А що так мало? Маю много, маю много. Надіюся, що я буду. Так. Так, сметанка. У нас майонезу не є. Ми сметану. Ми сметану. Чингачку. Чингачку. Жесть. Я в шоці. Ну тепер, а ви таратися не можете. Мамонько, ти не ні, це остре. У нас, кстати, кетчуп чилі. Я надеюсь, це нас там мало. Давай. Чингачку. Чингачку. Я так і знала. Ну, давай. Третє. Витиратися не можна. Так, яєчко тепер. Джекпот. Коротше, все маленько, та й буде піца. Так. Ну давай. Поїхали. Давай. Чингачку. Чекаємо естафету у сім'ї Розман, Роман, Фанта і Гараєв. Всім пока! Пока!